народилася, вирісла. Та цю пісню я посвятила своєму дому. Дякую. Розшиті вдовж міста мого, обійма своїх, наче світло, коли відбирають повітря, я хочу лише одного. Вдень, коли мрія здійсниться моя, замість трапез не впаде зоря, і сонце зійде в саме Херсон. Забрав спокій з дому. Повернемось додому, всі ми обіймемо своїх рідних. Слава Україні! Херсон – це Україна! Крим – це Україна! Україна – це Україна! Дякую ще раз. Дякую.
teşekkür etmek isterim. Aktivistlerge, Kırım Tatar bayanlar, bunda oturarlar. Kırım'dan gelген Kırım Tatarlar, aileler ve bu bayanlar ellerine sağlık. Çok iş yaptınız ve böyle güzel güzel yemekler yaptınız, köfteler, baklavalar, pastalar, kurabiyeler. Maşallah size kızlar, aktivistler, volontörler ve şimdi söylerim. Aleyya, Elzara, Zarema, Kayako, Leyla, Ermina, İlham, Ervisa, Tatar, Zeynep, Sevgi.